Церемонія перепоховання загиблих солдат традиційно починається з гімну України та хвилини мовчання. На 412-й батареї ховають останки 41-го солдату, які захищали Одесу від загарбників за часів Другої світової війни. Їх тіла знайшли в Лиманському та Березівському районах. Учасники пошукових груп розповідають, раніше загиблих бійців часто оголошували зниклими та недовго шукали, тож вони й залишалися там, де й померли. Так было удобно раньше делать, что солдат пропал без вести, соответственно, если его не числится в списках погибших, то семье не выплачивалась никакая материальная компенсация, ничего не выплачивалось, и очень многие люди вот так до сих пор остались лежать. Щоправда, впізнати вдалося лише 4 осіб, завдяки артефактам, які знаходили поряд із ними. Це сержант Павло Ходак та 3 солдати – Іван Котляр, Павло Гонта та Григорій Перекрест. Представники військово-історичних клубів кажуть, вони вже намагаються зв'язатися з можливими нащадками знайдених воїнів, але іноді це буває складно. На сьогоднішній день це дуже тяжело, тому що не всі родичі залишилися жити в тих же містах, багато вже. Ті, хто є тут на місці, то є така удача, що знаходяться родичі. Сьогодні поки родичів нету, везде запроси відправлені, сьогодні воєнкомати цим займаються слабо, ну, надіємося. Труни опускають під землю під урочисті залпи. Перепоховання проводять з усіма військовими та християнськими почестями. А саму церемонію приурочили до дня закінчення оборони Одеси. Сьогодні останки, які були знайдені, пішли воїнськими почестями, придали землі. І я уверен, що робота, яку проводять ребята, по-настоящему воспитує патріотизм в молодежі. І без пам'яті солдат, героїчно погибших, у нас нету будущого. Роботи з пошуку та перепоховання тіл загиблих воїнів масово почали проводити з 2009 року. В своїй роботі історики та учасники військово-історичних клубів використовують документи, знайдені артефакти, мапи тощо. За майже 12 років пошуків їм вдалося знайти та перепоховати більше 500 солдат. З 2009 року ми проводимо вахти пам'яті. Основная цель и задача которых – поиск погибших освободителей нашего города и защитников нашего города. Я рад, что я в 2009 году подключился к вахтам памяти. И вот с того времени мы работаем с воинскими клубами «Воинская доблесть», «Память и слава» и «Варяг». За это время мы нашли и перезахоронили более 500 воинов. Згодом неподалік місця перепоховання висадять сосни. За словами активістів та істориків, зараз стає все важче визначати місця майбутніх розкопок. Але вони сподіваються, що знайдуть якомога більше героїв, що віддали життя, захищаючи Одесу. Володимир Омельченко та Роман Косенко, Перший міський.